писати. Люди схильні розділяти усе на дві групи – герої проти злодіїв, добро проти зла, а ми у нашій рубриці завжди між знанням та незнанням. Тож на якій стороні ви? Давайте з'ясуємо. Чи існує в природі пташине молоко? Не існує. Виходять по площі ринок люди, які хочуть голубів подоїти, для них не існує, запам'ятайте. Добре. Ні. Добре. Тільки в магазинах. Добре. Дуже вам дякую. Взагалі, орнітологи досліджують, що існує, але ніхто його не бачив і не можуть зібрати. Воно все, в принципі, воно є. Але я думаю, якщо так от всіх голубів подоїти, що на Львівській площі, то тут на площі ринок в центрі, то ми б, може, півлітра би і надоїли того молока. То треба доїти других, а не голубів. Пташине молоко ні, не існує. Добре. Ні. Добре. Ні. Я сподіваюся, що ні. Ніколи не бачили, як по площі ринок ходять чуваки, які доять голубів? Та ні, ніби. Ну, слава Богу. Кого в українській літературі називали каменярем? А мені здається, Івана Франка. Добре вам здається, мені здається. Не знаю, мабуть, так то робив. Вуса мав. Що? Вуса мав. Вуса мав? Каменярем? Не знаю, що? Чи Тарасченко? Ні? Ні. Повністю Іван Якович Франко. Слів немає. На жаль, його творчість недосліджена і мало вивчена. Але ми будемо стимулювати, щоб люди трохи оце от. Але сам Микиту хто читав? Його величності канцлер Лис Микита. Вдумайтеся, а хто цікавий зараз Лис Микита? Треба задуматися. Сьогоднішній тоді був канцлер, а сьогодні хто це? Франка. Добре, він на 20-гривневій купюрі, якщо що. Хто не знає? Франка. Добре. Молодець. Ти нас занував. Я ЗНО, здається, бачу без проблем. Добре. Все знають. Все люди нас знають, розумієте? То є Львів просто, щоб ви собі розуміли. То є Львів, тут люди ерудовані. Тут на в'їзді до Львова є такий контрольно-пропускний пункт, де ставлять оті питання, які я вам озвучую в опитуваннях. Якщо ви не відповідаєте на ті запитання, вам такого розвороди, так. І все, і летите. Провіряють ерудицію. Так що ви не думаєте, що я так спроста собі, мені то забаганка якась. Ні, то насправді таке є. Хто був у Львові, той підтвердить. Так що пішли далі знімати опитування. Що означає слово козак? Ну, там багато різних значень. Вільна людина, наприклад. Інтелігенція, щоб ви собі зрозуміли. Не просто якісь там переходжі, я зустрів львівських інтелігентів, які знають відповіді на всі запитання. Вільна людина? Добре. То з тюркського. Відважний. Добре, дякую вам. Козак – це воїн Запорізької Січі. І, а от що саме значення? Чи чули? А, це, здається, слово тюркського походження. Все знаю. На жаль, не пам'ятаю точне тлумачення. Людина вільна. Вільна людина? Так, добре. Що означає слово козак? Вільна людина. А, точно. З турецького вільна людина. Вільний. Що возили чумаки? Сіль. Добре. Сіль. Не шкіряні куртки. Ні, сіль возили. І тому називається Великий Чумацький шлях. Сіль. Добре. Сіль. Дивіться, навіть мене не знімає, ви розумієте? На мене навіть камеру не наводить, я на вас подивився. Сіль. Добре. Сіль. Слухайте, а можна вас пару питань поставити? Ну що, вам шкода два відповіді? Що ви спішите, так? Ну то добре, вибачте, до побачення. Хто автор першої конституції у світі? Пилип Орлик. Маємо тим пишати. Похований не в нас. На жаль, так. На жаль. Без поняття. Ой-ой-ой. Українець. Грушевський? Ще назад. Ну, до речі, він там теж був причетний до іншої конституції. От, на жаль, на це питання, напевно, я не дав відповідь. Пилип Орлик. Пилип Орлик.
молоде. Либорлик. Що би їх запитати, щоб вони не знали? От що би запитати львівську молодь, щоб вона не знала? Пишіть нам в коментарях, до речі, так? Либорлик. Ви жили на вулиці Орлика? Ти запам'ятав? Вулиця Орлика. Пилип Орлик? Навіть не цікаво. Кожен вчитель філології, історії, української мови і літератури, він так йому зараз він дивиться нас, йому так добре робиться, розумієте? І мені так теж. Я вам дякую, дякую за такі гарні відповіді. Ну і на завершення ще один цікавий факт. Не можете заснути? Не хвилюйтеся, щасливим людям для сну потрібно значно менше часу. Втім, якщо хочете спати, а думки лізуть в голову, то варто їх записати або переглянути усі наші випуски. Це також буде вам на користь.